Мер Києва, де кількість хворих уже перевалила за 1000, сьогодні не виключив, що навчальний рік у школярів може закінчитися дистанційно. Тобто до класів дітлахи можуть і не повернутися. Як проходитиме ЗНО, поки що фахівці радяться. Міністр інфраструктури України сьогодні припустив, що навіть після закінчення карантину громадським транспортом можна буде користуватися лише в масках. Я нагадаю, уряд вирішив подовжити обмеження до 11 травня за умови позитивної динаміки COVID-19. Далі зведені дані хвороби з регіонів. Коронавірус наступає швидкими темпами. За минулу добу маємо антирекорд. 578 людей захворіли на коронавірус. Серед них 44 дитини і 123 медики. Лідером за кількістю захворювань залишається Чернівецька область. Там за добу 87 нових випадків. У Київській області 61, а у столиці 70. На думку міністра охорони здоров'я, все це наслідки порушень карантину і масових освячень Лози і Пасок. Це новий антирекорд за весь час епідемії в країні. Ми вважаємо, що це стало наслідком, в тому числі, порушення карантину під час вербного тижня та безпосередньо на Великоден. Столиця також б'є сумні рекорди. Нині тут вже понад 1000 підтверджених випадків. За минулу добу до лікарень госпіталізували ще 24 пацієнта. А 46 нововиявлених хворих лікуються вдома. За дотриманням карантину уважно стежать правоохоронці. Поліцейські у Києві вже склали майже 1000 протоколів. 66 з них – за порушення режиму самоізоляції. 179 – за перебування без масок у громадських місцях. 21 – за перебування групою більше двох осіб. За результатами розглядів в судах до бюджету стягнуто майже 177 тисяч гривень. У мешканців гуртожитку з містечка Вишневого під Києвом вже підтверджено 78 випадків захворювання. Тож там на коронавірус хворий кожен третій. Серед них 16 дітей, повідомили у Київській облдержадміністрації. Є й позитивні новини. Вінниччина – лідер в Україні за кількістю пацієнтів, які одужали від COVID-19. Тут хворобу подолали вже 45 людей. Протестовано понад 5 тисяч зразків матеріалів. І у 353 випадках підтверджений вірус. Напередодні COVID виявили в 11 поліцейських. Всі вони лікуються вдома, почуваються нормально, підтвердили у Нацполіції. Усі контактні особи, вони знаходяться на самоізоляції, всім зроблені тести. Ми дотримуємося усіх необхідних санітарних карантинних вимог. У нас позмінний і вахтовий метод роботи. І завдяки цьому те, що у нас така кількість хворих, не вплинуло на виконання службових обов'язків. Загалом в Україні за час пандемії захворіли вже 7170 людей, 187 померли, а одужали 504 пацієнти. Василь Сафяньок, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. ICTV.